Наші вітання усім шанувальникам українського футболу. Друзі, ми з вами знову, як і тиждень тому, у селі Ковалівка Васильківського району Київської області, де тут є міцна команда, яка знаходиться серед лідерів української першої ліги. І нехай зараз у неї не зовсім гарні шанси на вихід до прем'єр-ліги, але тим не менш, як мінімум, команда, напевно, за бронзу буде боротися. У професіонали Ковалівський «Колос» розпочав в професіоналах саме матчем Кубка України 1/32 фіналу ТСК. Це компанія, президентом якої є Геннадій Свірський. Він так само є вкинений за боковою лінією Гаврилюк. Вкидає Гаврилюк, повертає йому м'яч задоє, до штрафного майданчика проходить пас, і удар по воротах лівою, вратар рятує. От і перший удар у площину воріт у нашій зустрічі, а це удар здалеку, рикошет. Поздєєв пробивав капітан. Ну от зазвичай ми якось так звикли бачити, що у своїх останніх матчах, в домашніх матчах, от з тим же навіть Тернопіль, удар по воротах, хороший який був удар зараз після флангового навісу. Бондаренко головою пробивав. Він може прикрити м'яч корпусом, відтягнувшись із зони нападу. І хороший пас він п'ятою веде на Кропецького. Кропецький у центр пропускає. Задоя пробиває, Євген Задоя. І достатньо на рівних виглядає Сума в першому таймі. То тут от достатньо непогано. Ну і атака зараз була нескуче показова. Анатолій Безсмертний ще є право на одну. Хороший пас. Положення поза грою немає. Можна зараз забувати. Антон Яшков раз рятує. Ай, ну як же тут так? Лідер Іллічівець. Ну а Колос буде грати наступний матч у Краматорську з «Авангардом». Клименчук зараз, продовжилася у нас гра, Клименчук по флангу проходить, прострілює Клименчук. Занадто сильно, на груди прийняв Гавриш. Ну і в цей момент свисток лунає, фінальний 0-0. Організована компанією «Кремінь ТВ Лайв». Для вас цей поєдинок коментував Олександр Тангаєв. Я вам дякую за увагу. Колегам за